Привіт! А ви знаєте, що запорука вашого здоров'я – це гарний настрій? І книга, про яку зараз піде мова, це той самий рецептик вашого гарного настрою. Джордж Бату, Франческа – повелителька траєкторії. Сама історія, як створювалася ця книга, для мене була дуже цікава. Бо автор цієї книги – Джордж Бату, український журналіст, і письменник бурятського походження. Він приїхав в нашу країну в 2002 році і певний час працював на телебаченні. А потім його доля зробила такий виверт, що він переїхав до Сполучених Штатів Америки і став працювати у НАСА. Ну, от так собі, так, тут я журналіст, а тут я працюю в НАСА і вимальовую траєкторії, і роблю все, щоб супутники Землі зробили свою справу для нас. Ну, от така на хвилиночку історія. Книга написана автором, і мова йдеться від автора. Джордж Бату описує своє знайомство з Франческою, дівчиною, яка працює разом з ним. Книга захоплива, і я вам скажу так, особливо мені дуже сподобалось, як автор досконало поєднує дуже смішні пригоди і цілком серйозні роздуми про сучасні технології, взаємини на роботі і поза роботою, а ще про справжню італійську піцу. Ось перші кроки, як Джордж Бату познайомився з Франческою. Невеличка, чернява, з блискучими кучерями і чорними, як терен очима дівчина, котра, немов підліток, надимала величезний кульки з рожевої гуми. Латиноамериканка, подумав я. Китаєць, подумала Франческа. Господи, як же вони спрацюються, вони ж такі різні, подумав наш наставник професор Рассел. Ну і далі пішли робочі будні цієї досить великої команди, але головним героєм, героїнею цієї книги все ж таки є Франческа. Я вам зачитаю невеличкий уривок з цієї книги, щоб ви мали уявлення про те, як написана ця книга. Тому що, ну, я не знаю, не думайте про те, що там ви там будете мати якусь дуже корисну інформацію, яка стосується чогось серйозного в науці, але людські стосунки – це так важливо. І так важливо, як ми спілкуємося. І я вважаю, що якщо ви будете читати цю книгу, вона вам додасть, ну, от не знаю скільки, але багато хвилин радості. Ось уривок. Це початок книги. Кидати бейсбольного м'яча в командному центрі – погана ідея. Вона погана, бо ви не уявляєте собі, що могло б статися, якби хтось почав робити це в приміщенні, де повно скла. Краще уявіть слона в крамниці посуду, аніж двох дурноверхів, що кидаються м'ячиком у командному центрі НАСА. І один з цих дурноверхних – ваш покірний слуга. На свій захист можу сказати, що ідея належала не мені. Першою м'ячем мене кинула Франческа. Лови! Я підняв голову і в останню мить помітив, що мені щось летить прямо в лице. Я не граю в бейсбол, зате я бережу свою фізіономію. Тому м'яч було перехоплено за частки секунди до того, як він мав вирізати мені між очі. Вау! Класна реакція! – зааплодувала напарниця. Я мовчки повернув м'ячика назад. Я в школі грала в софтбол, бол, похвалилася Франческо, запросто зловивши мою подачу. Трошки перелеснув, бо читаю не з книги, читаю з комп'ютера, бо до книги ще не добралася. Читаю далі. У софтболі м'яч легший, його ловити простіше, продемонстрував я своє знання гри. Однак Франческа це чомусь розцінила як виклик. Ловити м'яча у софтболі – те саме, що і у бейсболі. Швидкість у них приблизно однакова – біля 80 миль на годину, залежно хто подає. М'яч знову полетів мені в голову. Та добре, добре, спокійно, а хіба софтбол не дівчача гра, як і сокер? Я вирішив позлити напарницю, але пізно зрозумів, що краще я б цього не робив.
Можна подумати, ти у справжній футбол граєш. Європейський футбол американці називають «сокер», а американський – просто футбол або справжній футбол. Не встиг я дослухати репліку, як м'яч полетів у мене з такою силою, що я вже не встигав його зловити і інстинктивно відхилився у бік. Дзвін розбитого скла пролунав у ту ж мить. Кидок був точний і сильний, проте влучив він не туди, куди призначався. Очі в напарниці стали більш за окуляри. Вона зойкнула і закрила обличчя руками. Ну і так далі в такому ж дусі, і це не остання пригода, їх дуже багато в цій книзі. Читайте, читайте цю книгу не одні. Я кажу вам, читайте з друзями, з чоловіком, з дружиною, читайте її всю, ви будете сміятися, вам буде добре, і ніщо погане не зайде вам в голову. Я вас всіх люблю, цілую. І сподіваюсь, що коли бібліотека почне працювати, ви прийдете до нас і візьмете цю книгу, бо ця книга є в нашому фонді. І не тільки вона, ще багато-багато того, що подарує вам справжні хвилини насолоди. Пока!